У Чернелові-Руському Байковецької громади попрощалися з захисником Олегом Саєком, військовослужбовцем 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Він загинув в боях під Бахмутом 16 грудня за 6 днів до свого 52-го дня народження. Друг Олега Саєка Володимир Гавришків каже, воювати боєць пішов у липні. Разом і працювали, і пішов на фронт, покликали захищати, як то кажуть, Україну, за Україну, за нас. В армії не знаю, яка в мене була спеціальність, а так він був тракторист і будівельник. Друг і колега загиблого бійця Михайло Кузь каже, Олега знали як гарного майстра чи не в кожному селі громади. Останні десь 6 років ми так з ним. Я набрав бригаду, мені треба було на будівництво, і так з ним скомпонувався, і так подружилися. Були рідними братами. Добрий день, найкращий мій колега, найкращий друг. То не то, що мій, то загальному. Він нікому не відказав. В будь-який тяжкий момент, він в будь-який тяжкий серед ночі, серед будь-якого часу під'їхав, поміг. Він постійно був великим поміччю, постійно. Нема такої ситуації, що він просто був людина, безвідказна людина, в одних словах, і дуже добра людина. Сім'я в нього хороша була, четверо дітей, внуки, зяті. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими, односельчани та жителі громади. Односельчанин і побратим Олега Андрій Дідух каже, були знайомі з дитинства, а подружилися, будучи разом на війні. Приїхав, він був на базі, так як відпочивав. Я приїхав вже з чергування. І що за нас було? Багато народу, не було де толком поспати. От він так присів на порозі, там спав, щоб я відпочив. В Олега Саєка залишилося четверо доньок, дружина та мама. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопільщина.